Сьогоднішній день у зоні антитерористичної операції не приніс миру на багатостраждальну землю Донбасу. В цілому, з початку доби, кількість обстрілів українських позицій зі сторони незаконних збройних формувань відносно невелика, сім випадків. Але упродовж дня ворог, цинічно нехтуючи мінськими домовленостями, застосовував заборонене озброєння. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Так близько п'ятої ранку, по Луганського противник здійснив 12 пострілів з танку. Також вночі злочинці з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї обстрілювали наші опорні пункти на шахті Бутівка та у Верхньоторецькому. А близько шостої ранку, внаслідок обстрілу з БМП, у районі селища Зайцеве отримав тяжкі поранення, а згодом помер у лікарні український військовий. Крім того, з мінометів калібру 82 мм та озброєння БМП злочинці відкривали вогонь по Троїцькому. На Луганському напрямку під обстріл потрапили позиції у кримському а на Маріупольському напрямку ворог бив по Водяному.